И жили с ним спокойно. Да, ну, самое главное, не а если не вы... Скажіть, будь ласка, ці будинки здаються не в оренду, а в користування. І готелі, готельні номери, і пансіонат, так, і будиночки, вони мають плату за користування, яку ми затвердили з 1 січня, за яким мають платити всі без винятку, навіть всі бувші ВІПи. Я хочу зазначити, що в торік на утримання Конча-Заспи і Пущеводиці було витрачено державних коштів 38 мільйонів. І це кошти платників податків, і я думаю, що на сьогоднішній день це не на часі, тому що в країні йде війна, і кожен має сам платити за свою територію, за своє помешкання. Ліньки, ти будеш отак на нас йти, а ми отак от вивернемося. Ну как, там такой